Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У зв'язку із віяловими відключеннями електроенергії підприємство «Полтаводоканал» запровадило нові графіки подачі води. 5 тисяч метрів квадратних полтавських клумб почали засаджувати однорічними квітами. У фіналі турніру пам'яті ветеранів полтавського футболу зустрілися команди футбольних шкіл «Ворскла» та «Молодь». А тепер про це та інше більш докладно. Ні світла, ні води. У такій ситуації опинилися сьогодні полтавці, в оселях яких вимикають світло за графіком третьої черги. Адже час відключення електроенергії співпадає з вимкненням води. Чому так відбувається і який вихід із ситуації знайшло підприємство «Полтавводоканал», цікавилися наші кореспонденти. Прокинулися вранці ні води, ні світла. Мешканці будинку по вулиці Соборності, 77А, говорять, з 6 травня жили за графіками подачі води. Сьогодні ж через застосування віялових відключень залишилися ще й без електроенергії. Все б нічого, якби обидва графіки не накладалися один на одний. Відсутність холодного водопостачання була обґрунтована водоканалом тим, що підкачка по вулиці Ватутіна була відключена від електропостачання в зв'язку з аварією, а відсутність електроенергії відключенням, яке було сплановано графіком. І виходить, що два графіки зустрілися і, як кажуть, видали нам такий результат. З 6 утра до 9 утра повинна була бути вода холодна і гаряча, і з 6 до 10 вечора теж повинна була бути вода. Але ж сьогодні не було ні світла, ні води ніякої. Коли отаке трапилось, ну комусь це може сподобатися, ну самі розумієте. Ну це ж неожиданно, то не кожен поки нагріє, поки дитину помиє. У нас є люди, які дуже возмущались. Ну дуже, кажу вже як є. Навіть якщо світло дадуть трохи раніше, ніж вимкнуть воду, цього часу недостатньо, щоб подати її до осель мешканців, а тим більше підігріти, пояснює голова ОСББ. Тріск такий, майже. Ну, трошки більше нуля, десь 0,8 бара. В зв'язку з цим не може включитися обладнання, частотний регулятор, він показує аварію. Тобто ми, будинок залишається без холодної води і, безумовно, без гарячої води, яка робиться на нашій котельні наверху з холодною. В ситуації без води і світла одночасно опинився не тільки цей будинок, а й жителі цілого ряду сусідніх. У «Полтавводоканалі» на проблему співпадіння графіків вимкнення і води, і світла відреагували оперативно та пішли на зустріч споживачам, каже виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Олег Мізік. Ми сьогодні вже зранку зібрали технічну нараду, і в зв'язку з цими віяльними відключеннями прийнято рішення, що ми будемо воду відключати тільки в денний час, 10 та 18. Вночі, для того, щоб наші споживачі могли там хоча б вночі помитися і там щось набрати собі води, ми вночі воду відключати не будемо. Таке рішення найбільш оптимальне, адже графіки від обленерго узгоджуються щодня і можуть варіюватися залежно від енергетичної ситуації, додав керівник комунального підприємства «Полтавводоканал». Влітають автівки, створюються аварійні ситуації, постійний гуркіт. Все це – наслідки ями на дорозі, яка утворилася біля пішохідного переходу за адресою героїв АТО-116 у Полтаві. Водії та місцеві говорять, вибоїну навіть власноруч підсипали, проте марно. Подробиці дивіться у сюжеті. Та вона ж півроку та яма. Там вже ні проїхати, ні заїхати ніяк. Там вже скільки вже були машини сталкувалися, вже аварій скільки було. Щодня цією ямковою дорогою курсує маршрутом Огнівка ГРЛ водій автобуса Григорій. Говорить, дорога за адресою героїв АТО-116 у такому стані півроку. Мало того, за цей час тут сталося щонайменше 6 аварій. Там невозможно повернути. Там, я говорю, здається, аварійна обстановка. Прикиньте, скільки як там не то їздити. Полтавка Наталія Григорівна говорить, ремонт дороги тут був. Його робили ще до ковіду. Проте поступово цей шматок дороги почав руйнуватися. Потім оце поступово воно вибивалось, ми його засипали. Ну воно ж вибивається все, а дорожні служби нічого не роблять. Ті, хто знає, от зверніть увагу, як вони їдуть, ті, хто знає. А хто не знав, літа так.
Поруч із ямою – пішохідний перехід. Одразу за ним – і кіоск з газетами. Торгує тут понад 10 років Надія Георгіївна. Говорить, щодня чує гуркіт машин. Мені жалко водіїв. Ресори портяться в них. Є настрій портиться. Гупає дуже. Особливо, як дуже навантажена машина. Про стан дороги за адресою вулиця Героїв АТО 116 знають, кажуть в управлінні ЖКГ міста. Управлінням житлово-комунального господарства планується виконання робіт шляховичної мережі коло магазину АТБ і адрес Героїв АТО 116 протягом 2 тижнів. Це буде відповідний ремонт, який забезпечить більш-менш нормальне функціонування даної мережі. Нагадаємо, сьогодні в Полтаві розпочали асфальтування вулиць Зіньківська, Чумацький шлях та Шолом Алейхема, повідомили у прес-службі міськради. У ніч на 17 травня ворог знову атакував Полтавщину. Під час повітряної тривоги близько опівночі у Полтаві було чутно звуки вибухів. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, наші сили оборони над областю знищили 3 безпілотники. Руйнувань цивільної або критичної інфраструктури не було. Обійшлося без постраждалих. Як повідомили на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України, всього цієї ночі російська армія випустила по Україні 20 ударних дронів типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська та Курська. Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві попрощалися із полеглими героями. Це Олександр Олєйніков, Роман Погорілий та Василь Шуть. Усі вони віддали життя, захищаючи нашу країну на Донеччині. Як згадують загиблих захисників рідні, знайомі та побратими, дивіться у сюжеті. Не можна осягнути всю глибину втрати для родини. Ніякі слова не зможуть повернути рідного сина, люблячого чоловіка, найдорожчого і найкращого батька. У нього були золоті руки, так згадує загиблого захисника України Романа Погорілого, його побратим Валентин. 30-річний старший солдат був водієм-електриком. Загинув 10 травня 2024 року на Донеччині. Валентин Мартинов згадує, спочатку Роман волонтерив, допомагав ремонтувати техніку. Робили круглі сутки, тому що техніки дуже багато було, роботи дуже багато було. І допомагав працювати, а потім він каже, ну, раз таке діло, ну, буду служити в Збройних силах України. Він був дуже гарною людиною. Знала Романа Погорілого пані Марина. Говорить, дружили родинами. Наскільки добра, чуйна, якщо запитати в нього допомоги, він завжди допомагав. Він дуже доброю людиною був. Цього ж дня у Полтаві попрощалися із солдатом Василем Шутем. Його понад рік вважали безвісти зниклим. 46-річний захисник служив на посаді номера обслуги штурмового відділення. Поліг на Донеччині 9 лютого 2023 року. Дуже хороша була людина, завжди, ну, підтримує, і, ну, хороша людина була. Ми раніше, ну, як дружили, робили в КТП 1628. Ну, воно, як би сказати, і дітки теж там, от, сестра ж теж общалася, ну, всі в місті жили в общежитті. Повернувся на щиті Олександр Олєйніков. Він мав звання молодший лейтенант, був командиром кулеметного взводу. 37-річний військовий загинув на Донеччині. Прийшла попрощатися із Олександром колега його матері. Він з перших днів пішов воювати. Він нещодавно приїжджав, бо вона відпрашувалася. Відпустку приїжджав, і ось недавно така звістка. Продовжуємо випуск. На клумбах Полтави почали висаджувати однорічні квіти. Петунії, сурфінії, чорнобривці та інші однорічники посадять на загальній площі 5 тисяч квадратних метрів. Планують працівники декоративних культур облаштувати і нову клумбу. З'явиться вона на вулиці Гожуліївській. Там планують створити квітник із багаторічних рослин. Докладніше про це дивіться у сюжеті. Це в нас патріотична клумба. Тут тризуб із цинерарії морської і прапор. На прапорі ми посадили голубу петунію
і жовті чорнобривці. І от так воно виходить, як прапор. За синє небо, за жовте колосся. На клумбах Полтави працюють квітникарки декоративних культур, садять однорічні квіти. Окрім прапора і тризуба біля театру імені Гоголя, запланували квітники у формі калини. Доєдналася до процесу, посадила чорнобривці і виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Мені дуже гарно згадується, як на службі, коли заїжджаєш в Курахово, яке за кілька кілометрів від фронтової лінії, квітнуть квіти, троянди. Там все в трояндах. І для мене оця асоціація про те, що в час війни наскільки важливо уквічувати міста. В асортименті квітникарів декоративних культур – петунії, сурфінії, чорнобривці кількох видів, вербена, сальвія, арктотіс, хлорофітом, загалом до 20 видів, говорить керівник комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко. Традиційно на початку весни висаджуємо наші квіти із теплиць. В цьому році трошки аномальна в нас весна, тому ми зазвичай це в перших числах починаємо роботу. Ну, в цьому році всередині травня місяця почали. У нас традиційно вже висаджується на площі 5000 метрів квадратних однорічні квіти. Якщо раніше Полтаву прикрашали однорічні квіти, то відтепер планують створити нову клумбу із багаторічників. З'явиться вона по вулиці Гожулівській, і це урізноманітнить образ нашого міста, переконана Катерина Ямщикова. Якщо говорити про досвід, який ми мали, зокрема в парку Перемоги, я мрію, щоб в місті з'являлися клумби з квітами-багаторічниками. Квіти-багаторічники – це і економічний результат, коли раз висаджуєш, а далі вже ця клумба буяє і тільки розвивається і стає все пишнішою кожен рік. Функції озеленення величезні і значення їх дуже важливо. Загалом комунальники планують висадити понад 120 тисяч квітів, а ще звертаються до містян з проханням слідкувати за своїми дітьми під час прогулянок, аби вони не розкидали камінці з клумб та не рвали квіти. У тунель на в'їзді в селище Вороніно сьогодні застрягла вантажівка і на дорозі утворився затор. У перші хвилини регулювати рух допомагали місцеві, згодом приїхали патрульні. В результаті водію фури вдалося виїхати, розвернутися та поїхати в об'їзд. За словами місцевих, така ситуація тут виникає не вперше. Усе через те, що габарити сучасних вантажівок не дозволяють проїхати крізь цей тунель. Машини не проходять. Тунель построєний був дуже давно, намного раніше, чим построєні були машини. Машини не проходять в тунель, а їх навігатор заводить сюди. Їм треба проїжджати через і через Кортенки там і іншими дорогами. А тому виходять казуси. Кермувальник повинен враховувати ту дорожню обстановку, яка склалася на момент руху транспортного засобу та його габарити. У разі відсутності дорожніх знаків і дорожньої розмітки водій повинен бути уважним та обережним і не створювати аварійних ситуацій для інших учасників дорожнього руху. ДСНСники Полтавщини удосконалюють механізм гасіння масштабних пожеж. Днями вони випробували модернізовану установку пінної грабінки на автодрабину. За словами речниці рятувальників області Світлани Рибалко, цей пристрій допоможе точно керувати кутом нахилу подачі вогнегасної речовини, щоб використовувати піну максимально ефективно. Такий механізм дозволяє точно направляти вогнегасну піну, що важливо для швидкого гасіння масштабних пожеж. Ну і в подальшому ми плануємо подібні механізми установити на кожній пожежній автодрабині у підрозділах області. У музеї Віктора Бажана у Полтаві проводять генеалогічні дослідження. Науковці глибоко вивчають біографію українських гетьманів та створюють схеми родоводу лікарів, життя яких було пов'язане із Полтавщиною. Про одного з них розповідаємо у сюжеті. У Полтаві в музеї Віктора Бажана проводять генеалогічні дослідження. Вивчають родоводи та родинні герби особистостей, життя та діяльність яких були пов'язані з Полтавщиною. Зараз в центрі уваги дослідників – хірург, архієпископ Кримський, цілитель Лука Войно-Ясенецький. Ось все, що тут рожеве – це все носії прізвища Войно-Ясенецький. Наша схема у Полтаві, яку ми робимо, відрізняється простотою. Нема перехрещування ліній,
усі покоління вивірені. Ми дійшли до прадіда, 1790 рік. Хірург та єпископ Войно Ясенецький, автор 55 наукових праць, багато разів ув'язнювався органами НКВД СРСР та був у засланнях, ніколи не відокремлював медицину та духовність, говорить Володимир Тарасов. Проділ огромне множество операцій. Зробив значну кількість операцій. І навіть в радянський час в його операційній була ікона. Він перед кожною операцією молився. На схемі родоводу зображений і храм Луки Кримського, зведений 6 років тому на території районної лікарні в селищі Диканька. Він після закінчення університету імені Святого Володимира в Києві з відзнакою працював в Полтавській губернії того часу. Це Золотоніжський район, село Деньги. Так що ми можемо сказати, він пов'язаний з Полтавським краєм. Це знакова фігура в житті кожного лікаря. В Диканці є храм, в Диканці відбулася вулиця Луки Кримського і в Диканці відбудеться пам'ятник Луці Кримському. Наразі родовід архієпископа та цілителя описали до 4-го покоління, а дослідили і невдовзі задокументують до 20-го покоління, тобто до 1406 року, говорить засновник музею Віктор Бажан. Ми дійшли до 1406 року, до Литовського княжества, і рід Воїна Ясенецького починається саме звідти. Це дослідження таке для Полтавської області, це за останні більше ніж 100 років вперше. Так далеко ніякий архів, ніякі музеї, ніякі наукові працівники не доходили. Ті люди, які поряд зі мною працюють, вони дуже високого рівня фахівці в своїй сфері, але для них це не робота, це служіння. І те, що ми робимо сьогодні, це ми популяризуємо Полтаву на всю Україну. Окрім вивчення життєпису провідних медиків, дослідники створюють родоводи діячів культури минулого та усіх українських гетьманів. Щоб розвивати футбол сьогодні, потрібно пам'ятати його історію. У Полтаві на стадіоні «Динамо» провели футбольний турнір вшанування пам'яті ветеранів улюбленої гри «Мільйонів». Які команди брали участь у поєдинку та з яким рахунком закінчилася гра, розкаже Івана Дімова. У Полтаві відбувся футбольний турнір пам'яті ветеранів, чиї імена стали легендарними в історії полтавського футболу. У фінальній частині змагань зійшлися дві команди юних спортсменів із місцевих футбольних шкіл – Ворскла та Молодь. Такі традиційні поєдинки проводять вже не один рік. Голова Асоціації футболу Полтавщини Валерій Головко каже, через воєнний стан та з безпекових міркувань кількість учасників турніру довелося зменшити. Сьогодні саме цей матч присвячений пам'яті ветеранів, яких вже з нами частково немає, які ще грають, але без історії не буває майбутнього. Поруч з ветеранами у нас діти, поруч з дітьми у нас аматори, тому багатопрофільна робота асоціації сьогодні включає в тому числі підтримку таких ігор. Увага і розвиток спорту дає можливість людям в такий важкий час, як війна, переключати на якісь потім позитивні емоції. На турнірі вболіває і ветеран полтавського футболу Юрій Мармач, який грав з 1968 по 88 рік. Говорить, мета таких заходів – нагадати підростаючому поколінню імена тих, хто зароджував полтавський футбол і хто успішно просував його як на всеукраїнському рівні, так і на міжнародній арені. Більшості футболістів мені довелося грати в одній команді. І я свідком був таких успішних традицій наших воротарів. Приклад – це то, що був недавньо фінал Кубка України, де Ворскла достойно грала проти кращої команди Шахтаря. І в воротах обох команд стояли вихованці полтавського футболу. Почав цю всю успішну традицію Станіслав Басюк, якого сьогодні будемо вшановувати. Продовжив її Андрій П'ятов. Полтавські ветерани дали перші кроки успіху українському футболу, зазначає Юрій Мармач. Тому нинішній молоді є чому у них повчитися. Другий приклад такий, то що на Олімпіаду, за олімпійську збірну нашої країни будуть керувати цієї команди будуть два полтавця. Це син легендарного Петра Ротаня Руслан Ротань і вихованець
Попінивського, Олександр Малащенко, які теж грали свого часу за збірну України. У фіналі ж турніру пам'яті, переборовши суперника в серії пенальті із рахунком 11-10, перемогла команда Ю-15 Ворскла. Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті irt.pl.ua. Бажаю вам гарних вихідних. Зустрінемося на цьому ж каналі.